прокидайся з Карпатами. Рухайся вперед. Плануй свій день. Заряджайся позитивом. Карпатський ранок. Доброго ранку, кажемо знову, вже цього разу втретє цього тижня. І не втомлюємось це казати вам кожного ранку. З вами прокидаються Юлія Март, Мар'яна Джерч. Ми, звичайно, готові розпочинати цей ранок бадьоро, як і завжди, як і кожний ранок. Не зраджуємо ні собі, ні нашим глядачам, які завжди хочуть, я впевнена, налаштовувати тільки на позитивний день. І з дуже гарним і веселим, надихаючим позитивним ранком. Доброго-доброго ранку, кажемо вам ми, Мар'яна Джерч та Юлія Март, у нашому карпатському ранку, який саме зараз в ефірі для усіх наших і глядачів, і слухачів. Нагадуємо, що сьогодні у нас уже 6 березня, весна, сьогодні середа. На годинниках 7:10. І ми, звичайно, підготували для вас бадьорий ранок. Ранок сповнений цікавих сюжетів, рубрик і, звичайно, гостей. І коротко їх анонсуємо. Перш за все, о 7:35 у нас буде Марина Вершиніна, вона офтальмологиня. І сьогодні будемо говорити про таке захворювання очей, як глаукому, тому що сьогодні, власне, є день глаукоми. Так, і ще одні наші гості вже будуть присвячені відповідно заходу, який події, яка сьогодні відбуватиметься в нашому місті, а це пряник, кров і врятоване життя. Тому дочекайтеся, наступні гості в нас будуть, до речі, аж о 8:35, це окремо для радіослухачів, адже до цього часу радіотрансляція Карпатського ранку завершиться. Ну і, звичайно, сьогодні протягом ефіру буде багато, насправді, рубрик про здоров'я, тому що наша колега завітала до проктолога і буде розпитувати його задавати йому цікаві запитання щодо цієї теми. Також наша колега Віра Якимечко щось дуже смачне і дуже корисне приготувала для сьогоднішнього ранку. Звичайно, дізнаємось про хелп-шоп, який нещодавно відбувся в Івано-Франківську, та трішки налаштуємось із ранковими читаннями. Але все по порядку. Зараз, в принципі, у нас буде цей день в історії. Без розуміння минулого не зрозумієш сучасного. І вже точно не будеш знати, що робити з майбутнім. Цей день в історії. Сьогодні Міжнародний день зубного лікаря. Щорічно 6 березня в багатьох країнах відзначається це професійне свято. Ця дата пов'язана з важливим винаходом. У 1790 році Джон Грінвуд, зубний лікар із Вашингтона і особистий зубний лікар Джорджа Вашингтона, винайшов стоматологічний бор. Події й факти. 6 березня 1916 року Галицьке намісництво видало рескрипт, в якому громадам Станіславської дієцезії наказано святкувати руські свята за григоріанським календарем, відповідно до пастирського листа єпископа Григорія Хомишина. Фактично, григоріанський календар діяв у Станіславівській дієцезії 2 роки, до 22 березня 1918 року. 6 березня 1945 року є днем народження Івано-Франківського академічного обласного театру «Ляльок» імені Марійки Підгірянки. Наприкінці квітня відбулася перша прем'єра вистави за п'єсою Ніни Гернет. Театр очолила режисер Тетяна Нікітіна. Оскільки свого приміщення не було, працювали в Палаці піонерів. Сьогодні – центр дитячої творчості на вулиці Січових Стрільців. 27 лютого 1991 року постановою Ради міністрів Української РСР театру присвоєно ім'я Марійки Підгірянки. 6 березня 1945 року у Станіславі відбувся 10-денний семінар директорів машинно-тракторних станцій. Обговорювалися питання технічного забезпечення сільськогосподарських робіт, а також політична ситуація в краю. 6 березня 2003 року Верховна Рада ухвалила закон про державний гімн України. Народилися. 6 березня 1892 року у селі Солотвине Богорчанського району народився Іван Чмола, псевдо Чмоль. Впродовж Першої світової війни Іван Чмола відзначився своєю хоробрістю і організаторським хистом. Він був сотником, а пізніше – полковником українських січових стрільців в армії УНР під проводом Євгена Коновальця. Був у російському полоні з 1915 по 1917 роки і польському полоні з 1920 по 1922 роки.
6 березня 1901 року у селі Слобода Рунгурська Коломийського району народився Іван Прокопів. Педагог, фольклорист, автор видань «Коломийки», «Пісні Карпат», «Співанки Хроніки». 6 березня 1930 року народився Павло Добрянський, автор 20 книжок гумору, найвідоміші з яких «Чоколядовий капелюх», «Веселий аптекар» та «Кіндрат Гичка увіковічнюється» належать до Золотого фонду української гумористичної літератури. Він – лауреат першого всеукраїнського фестивалю гумору і сатири «Вишневі усмішки», обласної літературної премії імені Василя Стефаника, міської премії імені Івана Франка за книгу гумору «Кіндрат Гичка увіковічнюється» та «Всякий молодець на свій взірець». 6 березня 1935 року – день народження Богдана Рубчака, поета української діаспори, професора Іллінойського університету у Сполучених Штатах Америки, уродженця міста Калуша, автора поетичних збірок «Камінний сад», «Променеста зрада», «Дівчині без країни». Перекладав зарубіжних поетів Рільке, Гессе та Стівенса. 6 березня 1948 року – день народження Юрія Султанова, літературознавця, викладача кафедри світової літератури Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, кандидат педагогічних наук, доцент, лауреат премії «Світлослов». Був лауреатом першої премії Всеукраїнського конкурсу науково-методичних студій у світі арабської літератури, учасник Всеукраїнського міжцивілізаційного діалогу 2001-2003 років. Одна з поетичних збірок Юрія Султанова «Я умру не в Парижі» поезії вийшла друком саме в рік його смерті – 2003-го. При кафедрі світової літератури і порівняльного літературознавства Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника діє кабінет методики літератури імені доцента Юрія Султанова. Цікаво. 6 березня 1899 року німецький фармацевт Фелікс Хофман винайшов універсальний протизапальний засіб, відомий під назвою аспірин. Ця назва складена з двох частин – А від ацетил і спир від спіреа, латинської назви таволги – рослини, з якої вперше була хімічно виділена саліцилова кислота. Сьогодні універсальні лікувальні властивості і широке поширення в медицині дають підставу назвати аспірин одним з найважливіших препаратів ХХ століття. Без розуміння минулого не зрозумієш сучасного. І вже точно не будеш знати, що робити з майбутнім. Цей день в історії. Мінеральна вода «Пістинська джерельна». Безцінний дар карпатський. Карпатський ранок продовжується. З вами Юлія Март, Мар'яна Джерч. На наших годинниках уже 7:17. Ну і хочу пригадати ту інформацію, яку не так давно, буквально 2 тижні назад, ми з Мар'яною тут у студії обговорювали. Це вихід книги рецептів Євгенія Клопотенка, який підготував рецепти для шкільних їдалень. Насправді ця ініціатива дуже класна і дуже потрібна, тому що я пригадую, навіть тоді ми з Мар'яною обговорювали те, чи подобалось нам наше харчування в школах. Ну, ми пригадували, так. Так. Згадуємо, то не все нас влаштовувало, так як і більшість дітей, насправді. Так, і Євгеній з командою вирішили все-таки цю ситуацію змінити. Вони зібрали багато рецептів, їх удосконалили. І таким чином вийшла книга рецептів, яка складається із 110 рецептів. Немало. Можна, я думаю, протягом кількох місяців кожного дня готувати щось нове і нове, і цим самим дітям не набридати одноманітними стравами. Це дуже класно. Нарешті цей збірник рецептів уже готовий. Він є доступним в інтернеті, і навіть наша ведуча Юлія Март особисто встигла на нього трішки та й подивитися, правда? Звичайно, звичайно. Мені було, як тільки я побачила, що він вже ну, не зовсім ще відредагований, але ну, в загальному перша верстка вже готова, і його можна переглянути, і його може будь-яка їдальня вже скачати і подивитись, і готувати щось. Рецепти там вже повністю готові. Єдине, що він ще потребує останньої редакції, скажімо так. Переглянула я всі рецепти, навіть більшість з них уже перечитала, деякі собі взяла для свого меню. Школи ти не маєш, столове також, а меню тобі потрібно бачити. Так, тому що дійсно меню цікаво, і що найбільш цікаво, це те, що як Євгеній Клопотенко з командою взагалі підійшли до оформлення і до для подачі
подачі цих рецептів. Там є всі нюанси, які стосуються приготування страви. Звичайно, це назва. Я просто приведу приклад на одній страві. Це салат з капусти з ароматною олією. Тобто є маса, яку потрібно, і інгредієнти, які потрібно брати. Також є харчова та енергетична цінність, вказана всіх продуктів. Технологія приготування страви розкладена по чітких пунктах. І органолептичні характеристики якості готової страви. Тобто він пояснює, як ця страва повинна виглядати. Не тільки, от як її ще готував. Ще б він прийшов і показав зразу майстер-клас з кожної страви. Це ще було б, напевно, краще. Ну, власне, вони, коли розробляли ці рецепти, вони ще, ну, можна так сказати, експериментували на дітях. І він в трьох школах Київської області, він протягом кількох тижнів готував ці рецепти, і дітям вони дуже сподобалися. Ви не думайте, дорогі глядачі та слухачі, що експериментували на дітях, Юля сказала, це мається на увазі, що без їхнього дозволу і волі заставляли їх їсти і пробувати те, що вони готують. Ні, насправді все було задумано, зроблено дуже так масштабно, підготовлено, і діти всі там були погоджені. І вони були в курсі, що вони їдять по новому меню. Я думаю, їм навіть було дуже цікаво спробувати це нове меню. І, до речі, навіть сам Євген розказував, як діти раділи, коли він приходив, коли вони його бачили в їдальні, і вони знали, що в цей день вони їстимуть щось надзвичайно смачне. Продовжу трішки ще за те, що він рекомендує. Тобто, окрім того, як повинна страва виглядати, він ще пропонує її презентацію. Тобто, як ті люди, які готуватимуть це, повинні це подати. Тому що це також дуже важливо, бо діти все також сприймають очима. Їм, якщо щось не подобається на вигляд, навіть якщо воно буде дуже і дуже смачне, вони це не їстимуть, тому що воно не подобається. І вони навіть не захочуть це пробувати. Це не дорослі, ми то вже звикли, що... То їм треба щось там дуже гарно ще повиглядати. Доробити. Так, але прекрасно. В мене виникло звичайне просте людське питання. Так? Звідки всі поварі мають мати часу так достатньо, якщо це школа, там потрібно працювати швидко, наготовлювати їди для великої кількості дітей, ще мати час і їм робити все дуже гарненьким. Ні, це не означає, що це має бути ніби в ресторанах презентовано цілі скульптури, складені з продуктів. Ні, набагато все простіше. Тобто, якийсь елемент яскравий додати до страви. Морквочку таку помаранчеву збоку. Можна морквочку збоку кілька кусочків нарізати, можна зеленню яскравою посипати, щоб воно мало якісь яскраві елементи, тому що дітям подобаються кольори. І ще останнє, це вже важливі примітки від Євгена самого. Тобто він каже, що я розумію, в багатьох примітках я знаю, що можливо у вас не буде на це часу, але якщо ви це зробите, діти це оцінять. Тобто він отакі якісь заохочення дає, що я думаю, будь-які їдальні також дуже потрібно. І я впевнена, що більшість цих страв, якщо почати їх готувати, вони дуже-дуже сподобаються. Я думаю, що варто як мінімум спробувати в якійсь школі почати так робити. Даю тобі завдання. До школи ми не дійдемо, в школі ми не навчаємось, з тобою перевірити цього не в змозі. Тобі завдання можу поставити, це щось приготувати нам, колегам Карпатського ранку, усім ведучим з такого з меню. А вибір великий, ти маєш чого вибирати. Одним словом, працюй сьогодні, завтра, коли хочеш. Добре, погоджуюсь з тобою. Ну, а для наших глядачів і слухачів зараз пропонуємо переглянути і послухати прогноз погоди. Прогноз погоди за даними Івано-Франківського центру з гідрометеорології на 6 березня. По Івано-Франківській області хмарно з проясненнями. Вночі невеликий дощ з мокрим снігом. Вдень без істотних опадів. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі від мінус 2 до плюс 3 градусів. Вдень 5-10 градусів тепла. У високогір'ї Карпат температура повітря вночі 1-6 градусів морозу. Вдень від мінус 3 до плюс 2 градусів. По місту температура повітря вночі від мінус 1 до плюс 1 градуса тепла. Вдень 8-10 градусів тепла. Медико-метеорологічні умови другого типу. Видимість на автошляхах 4-6 кілометрів. 5-6 березня в горах Івано-Франківської області очікується значна сніголовинна небезпека. Третій рівень.
Погоду ми дізналися, і настав час уже для нового наступного представлення, що ж буде в нашому ефірі далі. Зокрема, сьогодні маємо чудову нагоду дізнатись більше про такий захід «Хелпшоп», який так, називається. Так, який ми відвідали, так, побували там, дізналися, що це таке, що таке «Хелпшоп», хто організатори, чому і кому. Так, коротко скажу, що це благодійна організація, яка організовувала такий благодійний дизайн-маркет для збору коштів для хворого хлопчика, якого звати Ілля. Але давайте більш детальніше вже дізнавайтесь із сюжету, який я для вас підготувала. З початком весни в Івано-Франківську вперше в рамках проекту «Хелпшоп» відбувся благодійний дизайн-маркет, організатором якого є благодійний фонд «Коник Хелп». Відбулось дійство у приміщенні університету імені короля Данила з 12-ї дня по 20-ту годину вечора. Про те, як виникла ідея саме дизайн-маркету та для кого збирали кошти, розповіла співорганізаторка проекту та учасниця фонду «Коник Хелп» Христина Тимків. Ідея виникла в одного з наших учасників організації благодійної організація «Коник Хелп» Ярослава Коника. Це є «Хелпшоп», такий на кшталт львівських «Уландейшопу» чи київського «Уландейшопу». Тобто одного дня збираються магазини, в яких представлена певна продукція. Ось. І в нашому випадку кошти будуть передані на лікування Іллі Максимова, в якого є досить великі проблеми з нирками, і він потребує негайного лікування. Ми будемо вдячні за будь-яку пожертву і за всі вилучені кошти з цього дизайн-маркету. Однак для нас важлива також реклама безпосередньо цього заходу, оскільки дуже багато людей долучаються і безпосередньо скидають кошти на номер картки мами. Тобто уже є багато людей, які не могли взяти участь сьогодні або прийти, але вони бачили рекламу, що така річ відбувається, і вони допомагають іншим чином. Тобто вони перераховують безпосередньо кошти на картку. І таким чином це також свого роду привернення уваги до проблеми цієї дитини. Для допомоги семирічному Іллі із Коломиї та створення хорошої, надихаючої атмосфери на самій події «Хелпшоп», організатори проекту залучили чимало майстрів ручної роботи та митців музичної частини. Детальніше про програму події розповів координатор проекту Ярослав Коник. Протягом дня будуть бренди українські. Це біля 10, понад 10 українських хедмейдерів, брендів, магазинів. Вони тут проводиться продаж, ярмарка, і є ще фотозона, де кожен може сфотографуватися. І також розроблена музична сцена, і будуть діджеї, музиканти Андрій Маврик, Льоша Маркіс з гурту «Монополія», «Снідряди». Також має бути ще бармен-шоу. Про необхідну суму для порятунку хворого хлопчика та ще одну щиру акцію від організаторів розповідає представник благодійного фонду Віталій Берчак. Ідеєю цього нашого заходу дизайн-маркету є допомога Іллі Максимову. Це хворий хлопчик, який зараз проходить лікування в Ізраїлі. Так стало, що ми їм допомагали ще раніше, і зараз вони звернулися до нас ще раз за допомогою, тому що вони забрали велику суму клініці, це близько 100 тисяч гривень. І зараз лікування призупинилось, тому що не вистачає ось цих коштів. І наша мета – це зібрати цю суму, а можливо і більшу суму, щоб врятувати цього хлопчика. І також хочу розказати ще більше за деталі цього заходу. Як ви бачите, там позаду мене є фотозона, і є такі гірлянди, і є прищепки. От на ті прищепки люди пишуть свої рідні записки для Іллі, різні побажання, бажають виздоровлення і тому подібне. І це таке, знаєте, хороша, світла так само акція, яка об'єднує людей і яка несе те добро Іллі. А от майстриня по шкірі Галина Санчук розповіла, чому приєдналась до події і які вироби привезла разом із своїми колегами на дизайн-маркет. Ми виготовляємо такі вироби, як кулони латунні, також кулони за допомогою холодного фарфору, значки різні, браслети та інші речі. Інші дрібні речі для декору. На кожному кроці ми бачимо афіші, бачимо що людям потрібна допомога. І, знаєте, ми не можемо піти просто повз. Якщо ми можемо чимось допомогти, то ми намагаємося долучатись до цього, тому що ми всі є одне ціле і без цього ніяк. Тому ми стараємося максимально долучатись до таких заходів, щоб допомагати іншим.
Діджей-імпровізатор Микола Яківчук обирає музику, підлаштовуючись до настрою людей. І хелп-шоп не став винятком. Також Микола розповів нам про співпрацю та підтримку благодійного фонду «Коник Хелп». Працюю разом з «Коник Хелп», завжди їм допомагаю у різних напрямах. От, і в плані музики так само. Діджеєм працюю вже більше 10 років, виступаю в різних точках світу, більше резидент на Ібіці в Іспанії. От, і завжди радий прийняти участь у таких благодійних заходах, щоб допомагати тим, кому це потрібно. Представники фонду «Коник Хелп» кажуть, що організація цього проєкту має майбутнє. Планують проводити його раз в 3 місяці або раз у півроку. Звичайно, чекають на підтримку людей і закликають приєднуватись до реалізації добрих справ та допомоги тим, кому вона потрібна. Мар'яна Джерч, Ігор Попик, UA Карпати. Мінеральна вода «Пістинська джерельна». Безцінний дар Карпатський є. У студії новин Діана Коржук. Вітаю. Перший джемсейшн племінні практики відбудеться сьогодні у Івано-Франківську. Розпочнеться він о 18:30 у будівлі католицької школи, що на вулиці Шевченка, 11. Більше про це співорганізатор заходу Дмитро Долгих-Черниш. Перший джемсейшн з двох. Ми його назвали племінні практики, тому що формат, який обрали, це закрите приміщення. Знову таки до 40 людей. Ті люди, які прийдуть, вони одночасно є виконавцями і є слухачами. Тобто це гра для себе в колективі. І ми назвали його племінні практики, тому що вирішили в першому джемі зробити акцент, що це буде голосова сфера і сфера перкусії. Тобто не буде підключень електричних, звичайно, не буде, будуть суто органічні такі звичайні. Конкурс проєктів від міської ради стартував у Івано-Франківську. Проводять його за умови співфінансування. 70% платить міська рада, 30% – учасник конкурсу. Максимальну суму 100 тисяч гривень можуть отримати приміські села та будинки, у яких більше ніж 5 поверхів. Про це вчора повідомила секретар міської ради Оксана Савчук. Докладніше в сюжеті Оксани Василик. Учні Івано-Франківської музичної школи номер 1 виконують на цифровому піаніно маленьку рапсодію композитора Дениса Агея. Придбали цей інструмент, беручи участь у конкурсі від міської ради минулого року. На подібному один раз грала в троєрідної сестри, як були в гостях. Ну і тому звук здається знайомим, хоча з першого разу воно трошечки незвично було. Відрізняється дещо від фортепіано, звісно. Хоча мені здається, майже нічим не відрізняється, тільки з першого разу так здається. Директорка музичної школи розповідає, поки що піаніно не використовується постійно. Прийшло воно восени минулого року. Він є мобільний, його можна перенести в будь-яку точку і поступати в концерті. І він може бути на вулиці, можна його перенести туди, де немає інструменту. І тому ми хотіли, щоб наші діти і викладачі наші мали можливість виступати перед різноманітною аудиторією. Тобто це і в центрі міста, і на любих площадках, і в парку, і в сквері, на вулиці, зрештою. Подати заявку на участь у конкурсі проєктів від міської ради можна на офіційному сайті. Сподіваємося, що цього року всі наші конкурсанти, котрі подадуть свої проєктні заявки, будуть сумлінно відноситися власне до виконання своїх проєктів, оскільки минулого року вперше за всю власне історію нашого конкурсу не всі переможці змогли зреалізувати свій проєкт. Подати свій проєкт можна до 5 квітня. Оксана Василик, Роман Булелик, UA Карпати. Переможців фіналу міської ліги з дитячо-юнацької легкої атлетики визначили вчора у Івано-Франківську. У фіналі позмагалися 6 команд місцевих шкіл. Такі змагання проводять вже 2-й рік поспіль. На них була й моя колега Ольга Клим. Учасниця змагань Дарина Цібій розповідає, що спортом займається вже давно. Каже, хоче бути схожою на свою маму, яка є спортсменкою.
Я цікавлюся багато спортами, мене мама навчила багато. Мені дуже найбільше цікавить тим, що можна бути, якби розвинути імунітет і так далі. Я боюся на стрибках, але я люблю стрибати. У мене саме найкраще – це 2 метри. За словами директора департаменту молодіжної політики та спорту Віталія Матешка, у міській лізі легкої атлетики беруть участь п'ятикласники усіх шкіл міста. До цього між учасниками провели 3 етапи змагань. Сьогодні учні 5 класів проходять 6 випробувань, різноманітних випробувань, де треба вміти стрибати, метати, бігти через бар'єри, долати перешкоди. І заключний етап – це буде Формула-1, це така комплексна естафета, в якій будуть поєднуватися всі ці види за виключенням метань. І відповідно до результатів будуть визначені переможці і команди, які отримують нагороди. Перемогу у міській лізі з дитячо-юнацької легкої атлетики здобула команда школи ліцею номер 23. Ми в своїй школі зайняли 2 місце, але тут перше так вийшло. В Тернополі ми будемо з якомога більше зусиль прикладати, щоб відвоювати честь нашого міста. Ця команда представлятиме Івано-Франківськ на західноукраїнській лізі у Тернополі, яка стартує вже 15 березня. Ольга Клим, Назар Вінтонюк, Олег Головашкін, ЮА Карпати. У студії працювала Діана Коржук. Наступний випуск новин дивіться вже о 8:00. Хай вам щастить! Мінеральна вода «Пістинська джерельна». Безцінний дар Карпатських гір. Йдуть вибори. Красиві слова. Брехливі обіцянки. Цинічні жарти. Нас знову хочуть обдурити. Щоб ми зійшли зі свого шляху. Щоб знову стали слугами Кремля. Не вийде. Ми вільні, і перед нами велике майбутнє. Порошенко – єдиний, хто здатний зберегти державу. Кандидатів багато. Президент – один. Доброго ранку ще раз усім нашим глядачам та слухачам. Ми повертаємося в ефір. Карпатський ранок триває. З вами Мар'яна Джерч та Юлія Марти. У нашій студії вже є гості. Так, і перш ніж представити, хочу нагадати нашим глядачам і слухачам, що сьогодні маємо день глаукоми, тому сьогодні будемо розмовляти з головним експертом з офтальмології Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської області, з пані Мариною Вершиніною. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Знаєте, оскільки все-таки день називається день глаукоми, тому будемо говорити про це захворювання очей. Перш за все, поясніть нам, що таке взагалі оце за захворювання глаукома. Річ в тому, що глаукома – це досить серйозне і хронічне захворювання. Якщо воно вже виникло, то його ніхто взагалі ні з лікарів зняти не зможе. Тому що воно, якщо вже є, воно надалі буде повільно прогресувати. Тобто воно не піддається лікуванню? Воно піддається лікуванню, але при лікуванні ми в змозі тільки призупинити її і призупинити наслідки у вигляді втрати зору і поля зору. Що ж таке глаукома? Глаукома – це захворювання, яке заключається в тому, що страдає зоровий нерв. Виникає так звана глаукомна оптична нейропатія, тобто загибель зорового нерва, втрата нервових волокон, внаслідок чого звужується поле зору і страдає гострота зору, нерідко і частіше при підвищеному внутрішньоочному тиску. Якщо раніше років, напевно, 15, коли я починала студентам читати лекції, я казала, що перший пусковий механізм – це все ж таки підвищення внутрішньоочного тиску. Зараз ми все одно притримуємося цієї концепції, але вже нерідко, практично у третини пацієнтів, глаукома перебігає з нормальним внутрішньоочним тиском. І, скажімо, точку, на яку ми можемо вплинути, зупинивши, призупинивши захворювання,
вона вже не має цього моменту. Але, скажімо, відсотків 70 пацієнтів мають все ж таки первинну відкриту кутову глаукому, і пусковий механізм – це все ж таки підвищення внутрішньоочного тиску. Внутрішньоочний тиск в нормі до 25-26 мм тутного стовпчика. Пацієнт здебільшого не знає, який в нього тиск, і не відчуває це підвищення. І коли він до нас звертається, він вже буде звертатися тоді, коли втратить гостроту зору, або відмітить, що він не бачить зліва або справа від себе, тобто втратить поле зору. І це вже, скажімо, задавнена глаукома. Це вже далеко розвинута або далеко зайшовша глаукома. І тут вже можливість нам кардинально допомогти значно скорочує наші можливості. Що пацієнт відмічає при глаукомі? Здебільшого ніяких скарг немає. При первинній відкритокутовій глаукомі пацієнт не відчуває нічого. Поки вже не дійдеться стадія, коли вже немає втрати, точніше, коли вже є втрата. Да, коли вже буде досить розвинута глаукома, він нічого не відчуває. І тому, як правило, глаукома – це захворювання людей середнього, середньо-старшого і старшого віку. Здебільшого це в цей час у пацієнтів якраз розвивається катаракта. Пацієнт знає, а в мене катаракта, як у всіх, я по віку перестаю бачити, та, ну, знаєте, як ми самі до себе відносимося. А насправді, якщо нормально і правильно до себе відноситися і себе любити, то після 40 років обов'язково треба підійти до окуліста і подивитися і тиск хоча б раз в рік профілактично. Окуліст подивиться стан очного дна, стан зорового нерва, тому що коли вже розвивається глаукома, ми бачимо зміни зорового нерва по глаукомному типу. Але якщо пацієнт знає, що катаракта лікується, оперується і вертається зір, то при глаукомі навіть наше лікування, навіть надалі консервативне лікування краплями або лікування лазерне, або навіть вже в кінці хірургічне лікування, якщо попередні два методи не допомогли, не дасть покращення гостроти зору. Тому що у пацієнта є атрофія, загибель нервових волокон зорового нерва. Ми зможемо тільки зупинитися на тому рівні, на якому пацієнт до нас прийшов, на рівні того зору, на рівні того поля зору. Покращити його вже буде неможливо, тільки зупинити процес, який вже давно запущений. Так. Але взагалі, після того, навіть якщо зупинили цей процес, роки йдуть, він може погіршуватись ситуація? Чи все-таки вдається заморозити оцей стан і зір трішки погіршений, але не повністю втрачений? Ви знаєте, дуже цікаве питання. І, на жаль, ми пацієнтів орієнтуємо, що ми намагаємося зупинити. На жаль, зупинити практично неможливо. Це як ядерна реакція. Зупинити її дуже-дуже важко. Процес частіше перебігає, але значно-значно повільніше. І, в принципі, нормалізувавши очний тиск і порадити пацієнту хоча б раз в півроку лягати до нас в стаціонар на підтримуючи лікування, так звану нейропротекцію непряму, покращуємо ін'єкціями парабульбарними, внутрім'язевими, внутрівенними, покращуємо стан кровообігу зорового нерва і сітківки, і цим самим покращується стан самого зорового нерва, і він має більшу, скажімо, опірність до неблагоприємних факторів. Якщо глаукому не лікувати, вона може призвести до повної втрати зору? Так. І за який час це може трапитися? Ну, так, середньостатистично. Річ в тому, що на це питання відповіді немає однозначної. Це все залежить від стану внутрішньоочного тиску. Якщо тиск буде 26-27, це вже перевищує норму, то пацієнт з таким тиском і 2, і 3, і 4 роки може ще бачити. Якщо тиск буде 35-38, практично і за 2 місяці, і за півроку, і за рік пацієнт може втратити зір. І якщо такого пацієнта приводять до нас, і я практично в дверях бачу, що кришталик не мутний, а пацієнта ведуть за руку, тут же визначається внутрішньоочний тиск, і я родичам кажу, а де ж ви були раніше? Ми вже тут зробити нічого не можемо. Назначаємо каплі, щоб дати просто пацієнту можливість безболісного життя.
Тобто і болі можуть траплятися під час цього захворювання, так? Так. Да. Річ в тому, що є так звана закрита кутова глаукома. Вона, я не можу сказати, що вона більш благоприємна, але при закритій кутовій глаукомі пацієнт відмічає якісь скарги, а саме швидко минаючі, незначні, легкі, здебільшого зранку, після фізичного або психоемоційного навантаження у вигляді. Чуть почервоніє око, чуть затуманиться зір, чуть відчуття розпирання в оці, чуть веселкові кола при погляді на джерело світла. Якщо пацієнт це відчує, раз, два, три, ну на п'ятий раз він точно прийде до окуліста. Тобто закриту кутову глаукому ми ставимо діагноз досить рано і можемо надати допомогу. Причому ця закрита кутова глаукома нерідко відбувається під час розвитку катаракти. Набухаюча катаракта, набухаюча стадія катаракти, яка може тривати ну, не тільки півроку, а й два, і три роки за цей час підняття внутрішньоочного тиску, без сумніву, дасть загибель зорового нерва. Тому першим моментом в лікуванні такої закритокутової глаукоми, так званої факогенної з причинною кришталиком, ми лікуємо методом першим забираємо кришталик. У нас в обласній лікарні виконуємо всі операції і на глаукому, і на катаракту. При катаракті використовуємо абсолютно сучасний метод лікування факоемульсифікацію катаракти, імплантуючи сучасні американські, французькі лінзи, монофокальні, мультифокальні, торичні лінзи. Тобто пацієнт абсолютно може звернутися повністю за кваліфікованою і високопрофесійною допомогою. Якщо говоримо, то говорячи точніше про саме наш Івано-Франківськ, то як часто люди звертаються з цими проблемами, глаукоми або першими якимись оцими позивними станами, або вже нехай і на крайніх випадках, так? Але як часто в нас от, в людей все-таки виникає ця глаукома? Хочу вам сказати, що глаукома серед інвалідності з приводу очних захворювань займає другу позицію. І практично 20% пацієнтів з приводу інвалідизації – це інваліди першої-другої групи. 20% з них – це пацієнти з глаукомою. В світі зараз нараховується до 2020 року розрахункова кількість пацієнтів біля 78 мільйонів людей. Ага. Кожні 10 років приріст глаукоми, глаукомних пацієнтів десь на 20 мільйонів. А чому збільшується і взагалі які фактори впливають на розвиток глаукоми? Чому вона може виникнути в людини? Річ в тому, що причини глаукоми. Глаукома – це, в принципі, захворювання судин. Тому що внутрішня очна рідина, збільшення очного тиску спричинена більшим тиском внутрішньоочної рідини і погіршенням відтоку по системі різнокаліберних судин. І любі захворювання судин – це теж ведуть до глаукоми. Хоч не можна сказати, що гіпертонічних хворих у нас дуже багато, хворих з гіпертонією, але не у кожного хворого з гіпертонією є глаукома. Але цікаво, що у кожного глаукомного пацієнта є гіпертонічна хвороба. І це говорить. Крім того, збільшилася кількість хворих на діабет. При діабеті збільшується і глаукома. Збільшилася кількість катаракт. Зараз катаракти дуже розповсюджені, а при катарактах нерідко виникає глаукома. Куріння, ожиріння, жирна їжа теж веде до глаукоми. Крім того, якщо у пацієнта були травми очей, запальні процеси очей, здебільшого такі пацієнти зобов'язані, якщо вони самі до себе добре ставляться, хоча б раз на рік прийти до окуліста, тому що ці захворювання особисто, особливо от травми і запальні процеси, або судинні захворювання сітківки, тромбоз судин сітківки, веде до глаукоми. Тобто, спочатку я думала вас запитати, чи є якісь профілактичні заходи, які можуть убезпечити від глаукоми? Профілактичні заходи, хочу додати я, що це хіба швидше за все частіше ходити на перевірку своїх без очей. Без сумніву. Це тільки, оце от єдина профілактика. Що їсти, що пити, чим, як жити. Тут як пацієнт живе, так і живе. Як харчується, він вже харчується так багато років. Вітаміни, які можемо, ми такі споживаємо з городу, з ринку. Але безпосередньо профілактики глаукоми такого поняття нема. Профілактика заключається тільки в тому, щоб підійти до окуліста і перевірити свої очі.
А є взагалі випадки захворюваності глаукоми в молодому віці? Тобто ви згадували 40 і вище, але чи є 40 і нижче? Річ в тому, що здебільшого глаукома – це захворювання людей старших 40 років. Але є і вроджена глаукома. Ну, це у маленьких новонароджених дітей порушення, скажімо, структури тої ділянки, яка бере участь в відтоці внутрішньої очної рідини. Там, не будемо зараз вдаватися, там недорозвинутості кута передньої камери, то таке може бути. Нерідко при короткозоркості теж є легка залишкова, так звана мезенхімальна тканина в куті передньої камери. Кут передньої камери – це місце, через яке починає відтікати внутрішньоочна рідина. І це називається синдром Аксенфельда. Але, скажімо, не так багато таких пацієнтів, щоб, ну, здебільшого цією глаукомою до 18 років займаються дитячі офтальмологи. Вони вже більш точно можуть сказати, до нас вони практично не доходять. Ну, сказати, от синдром Аксенфельда, ну, може, у 3-4 пацієнтів я бачила. Ну, може, тому що вони до мене не дійшли, тому що вони лікуються в дитячому відділенні. А здебільшого глаукома – це захворювання саме старше 40 років. Ну, зараз, останнім часом, може, не 40, а 38-36, отакий вік, ну, не молодше. Якщо так підсумувати нашу розмову, то можемо зрозуміти одне, що глаукома – це таке захворювання, яке не піддається повному лікуванню. Виліковуванню. Щодо профілактики, то просто потрібно частіше ходити до окуліста, тому що ми звикли десь ходити до терапевта, до перевіряти наші судинки і так далі, але й окулісти, офтальмологи також дуже важливі в нашому житті. Ну, на завершення. Я дві секунди ще хочу сказати, що якщо глаукома – це не є вирок для пацієнта, це не вже не рівняння сліпота. Глаукома, якщо вчасно поставлена, ми призначаємо консервативне лікування. У нас зараз дуже багато різноманітних крапель, різні групи крапель. І кількість операцій на глаукому значно знизилась, тому що є ті каплі, які знижують внутрішньоочний тиск. І прихід пацієнта і постійна перевірка внутрішньоочного тиску і стану зорових функцій саме дає можливість запобігти прогресуванню цієї глаукоми. Дуже дякуємо вам. Я нагадую нашим усім глядачам і слухачам, що ми спілкувалися з головним експертом з офтальмології Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської області Мариною Вершиніною. Дуже вам дякуємо за те, що завітали до нас у студію. Нагадую, що сьогодні маємо день глаукоми. Таке захворювання, яке може спіткати, воно не вибирає. Так? Тому потрібно звертати увагу на стан свого життя і пильнувати. Частіше ходити на перевірку до офтальмолога або окуліста, чи як зручно назвати. Так, дуже вам дякуємо. Ну, а з нашими радіослухачами ми прощаємося. Кажемо вам, бажаємо вам гарного дня і нагадуємо, що Карпатський ранок все ще триває до 9-ї години. Ви можете приєднатися до нас в телеефірі. Слова, брехливі обіцянки, цинічні жарти. Нас знову хочуть обдурити, щоб ми зійшли зі свого шляху, щоб знову стали слугами Кремля. Не вийде. Ми вільні і перед нами велике майбутнє. Порошенко – єдиний, хто здатний зберегти державу. Кандидатів багато. Президент – один. Ну що ж, ми ще раз кажемо доброго ранку усім нашим глядачам. Нагадуємо, що це Карпатський ранок, в якому з вами прокидаємось, як завжди, в наших чудових піжамках ми, Мар'яна Джерч та Юлія Март. І саме зараз готові підвести до наступної нашої рубрики, яка називається «Ранкові читання». А ми розповідали вчора і позавчора, що вони в нас надихаючі до дня народження
Тарас Шевченко. Так, і, зокрема, сьогодні, як і цілий тиждень, нам допомагає надихатися шевченківськими творами Ірина Щербій. Тому дивимось і насолоджуємось. Тарас Григорович Шевченко, «Гайдамаки». Минають дні. Минає літо, а Україна з неї горить. По селах голі плачуть діти. Батьків немає. Шелестить пожовкле листя по діброві, гуляють хмари, сонце спить. Нігде не чуть людської мови. Звір тільки виє по селу, гризучи трупи. Не вбивали. Вовків ляхами годували, аж поки снігом занесло огризки вовчі. Не спинила хуртовина пекельної кари. Ляхи мерзли, а козаки грілись на пожарі. Встала й весна, чорну землю сонно розбудила. Уквітчала її рястом, барвінком укрила. І у полі жайворонок і соловейко в гаї землю убрану весною вранці зустрічають. Рай, та й годі. А для кого? Для людей, а люди не хотять і на його глянуть. А глянуть, огудять. Треба кров'ю домалювати. Освітить пожаром сонця мало, рясту мало і багато хмар. Пекла мало. Люди, люди, коли то з вас буде того добра, що маєте? Чудні. Чудні люди, не спинила весна крові, і злості людської тяжко й глянуть. А згадати, так було і втроє. Студії новин Діана Коржук. Вітаю. До 205-ї річниці від дня народження Тараса Шевченка у Івано-Франківську проведуть 31 захід. Про це повідомив начальник відділу внутрішньої політики міськвиконкому Ігор Кінаш. Зокрема, 6 березня о 16-й годині творча зустріч відбудеться благословенне слово, що артує. Та о 17-й годині в цей же день літературно-музична композиція «Чи знаєте ви Шевченка?» Це музей народний член Тараса Прожі Шевченка. Очікують нас кілька шевченських читань і в Народному домі просвіта 7 березня о 18-й годині відбудуться шевченківські читання. Запрошуємо на франківців, уже анонсовано Надію Лагерною на урочистовіччя, яке відбудеться, передуватиме цьому віче 9 березня з 10 години 30 хвилин на Вічовому майдані шевченківські читання. Гасіння пожеж в гірській місцевості, порятунок людей з-під обвалів та висотних будівель відпрацювали вчора рятувальники Івано-Франківської, Львівської та Закарпатської областей із представниками воєводської комендатури Державної пожежної служби з польського міста Рящів у Яремчі. Як усе відбувалося, бачила Тетяна Куліковська. За легендою, навчання у котельні відбувся вибух, і вогонь поширився до будівлі реабілітаційного центру. В результаті люди відрізані від основних шляхів порятунку та просять про допомогу. Також кілька людей опинились під імпровізованими завалами. У зв'язку з тим, що вогонь швидко розповсюджувався по горючих конструкціях, люди потребували допомоги. Першими діями пожежно-рятувальних підрозділів це, звичайно, було рятування людей і в свою чергу забезпечення умов, щоб вогонь не поширювався на сусідні та верхні поверха. Начальник управління ДСНС Івано-Франківської області Володимир Чернецький говорить, що навчання пройшли нормально, але потрібно ще доопрацювати взаємозв'язок між всіма службами, які беруть участь у ліквідації таких пожеж. У цих навчаннях ми відпрацювали елементи гасіння пожеж, рятування людей в завалах, рятування людей з висоти, залучення кінологічних підрозділів, медицини, національної поліції, також взаємодії.
Як відомо, що на надзвичайній ситуації чи при рятуванні людей найважливіше – це перші хвилини прибуття і подальша взаємодія між всіма службами. Володимир Чернецький також розповідає, у чому полягає складність гасіння пожеж у гірському регіоні. Важко достатися до місця надзвичайної ситуації. Важкі природні умови, відсутність необхідного зв'язку, відсутність доріг, необхідна спеціалізована техніка, яка може це рятувати. І відповідно, мусить бути підготовка людей також спеціалізована. Щоб злагоджено та професійно спрацювати у випадку пожежі, навчання відбудуться у Львівській, Закарпатській областях, а також у Польщі. Учасничать в таких навчаннях. Я дуже радий, що можу брати участь в таких навчаннях, під час яких ми маємо можливість бачити та оцінювати роботу українських рятувальників. Ми мали змогу дати оцінку роботі рятувальників, медиків, поліції. Я думаю, що навчання були добре організовані. Можу сміливо сказати, що рівень підготовки українських рятувальників дуже високий. Проект відбувається за фінансової підтримки Європейського Союзу в рамках програми транскордонного співробітництва Польща-Білорусь-Україна. Його метою є підвищення рівня безпеки в Карпатському регіоні та скорочення часу реагування на катастрофи в гірській місцевості. Фінансування з Європейського Союзу становить понад 1 600 000 євро. В рамках даного проекту буде здійснено низку інвестиційних і інфраструктурних заходів, зокрема для управлінь з питань надзвичайних ситуацій Львівщини, Прикарпаття і Закарпаття буде придбано 18 одиниць транспорту. Для наших польських партнерів в рамках проекту буде збудовано димову камеру. Івано-Франківщина відноситься до регіонів з підвищеною небезпекою виникнення надзвичайних ситуацій. За минулий рік у Яремчанській зоні трапилося 85 пожеж, каже начальник відділу реагування на надзвичайні ситуації управління ДСНС в області Тарас Кочкодан. З них 6 пожеж сталося на об'єктах загальнодержавної форми власності. Внаслідок пожеж було знищено 45 будівель. От ви бачите, яка взагалі складна ситуація складається внаслідок виникнення пожежі. Тетяна Куліковська, Андрій Шостикевич, ЮА «Карпати». У студії працювала Діана Коржук. Наступний випуск новин вийде вже о 8:30. Ну а далі дивіться продовження «Карпатського ранку». Хай вам щастить! Мінеральна вода Пістинська джерельна. Безцінний дар Карпатських гір. Дякуємо нашій колезі Діані за випуск новин. Ну, а ми з Мар'яною продовжуємо. Нагадую, з вами «Карпатський ранок». Прокидаються з вами Юлія Марті, Мар'яна Джерч. І на наших годинниках уже 8:06. І саме час. Що? Саме час для свіжої рубрики, яка називається «Питання до лікаря», яку підготувала наша колега Ілона. І поспілкувалася вона у цій рубриці саме із проктологом. Тому давайте дізнаватися разом, на які саме питання відповідав лікар. Доброго ранку, шановні глядачі ЮА «Карпати». Я Юлія Назаренко і це нова рубрика «10 запитань до лікаря». Напередодні ми опублікували пост у Фейсбуці, щоб ви могли запитати те, що вас турбує, або самі боїтесь запитати. Сьогодні ми запитали проктолога. Як проходить огляд у проктолога? Огляд проктолога. Ну, перший пацієнт повинен звернутися до проктолога своїми проблемами. І доктор збирає анамнез. Це він питає пацієнта, що його турбує. Відповідно від того, що його турбує, доктор назначує певні обстеження. Огляд проктолога проводиться – це огляд періанальної ділянки, пальцеве обстеження, ректоромановскопія і, коли потрібно, робиться фіброколоноскопія. Є і допоміжні методи обстеження – це загальний аналіз крові, аналіз сечі. Якщо потрібно, консультація уролога, консультація гінеколога, тому що орган прямої кишки, він прилягає і до сечовидільної системи, і до гінекологічних органів. Тому огляд проктолога проходить комплексно.
Що потрібно мати із собою на огляд у проктолога? На огляд потрібно мати рукавичку стерильну і все. Як не боятися прийти на прийом до проктолога? Проктолог – такий самий лікар, як і всі інші. Я думаю, що люди не стільки бояться проктолога, скільки їм незручно. Незручно, стидно піти, щоб проктолог оглянув його. Але в цьому закрадається дуже серйозна проблема. Проблема в тому, що люди пізно звертаються. Коли хворого турбує геморой, це ще півбіди, але якщо у хворого є рак прямої кишки і він пізно звертається, то це дуже має серйозне значення в подальшому лікуванні. Основна проблема людей, що вони займаються самолікуванням, вони консультуються з рідними, з близькими, з сусідами, вони дивляться в інтернет і всі хвороби, які відносяться до прямої кишки, вони кажуть, що це є геморой. А патологій прямої кишки періанальної ділянки є більше 46. Геморой – це вирок? Бачите, геморой – дуже поширена патологія серед населення. Значить, кожна третя людина має геморой. Але не всіх він турбує і не всі звертаються до лікаря. Геморой – це не є щось таке страшне і невиліковне. Чомусь в людей є думка, що от геморой, якщо прооперують, то він знову може появлятися. Це неправда. Ми знаємо, чому так люди думають. Тому що колись робили операції не радикально, і зараз деякі приватні клініки роблять оперативні втручання не радикально. Що це означає? В людини є три пари геморидальних вузлів. І якщо не забрати три пари геморидальних вузлів радикально, то через якийсь час воно знову може людину турбувати. Геморой можна вилікувати народними методами? Бачите, геморидальні вузли – це так, як грижа. От якщо я вас питаю, грижу можна вилікувати народними методами? Звичайно, полегшити стан можна. Я всім пояснюю, що навіть дитячим кремом помастити і вже буде легше. Але це на деякий час. А це не означає, що ми його вилікуємо. Геморой можна вилікувати тільки тоді, коли геморидальні вузли, як зовнішні, так і внутрішні, забираються радикально. Про що може свідчити кров на туалетному папері? Кров на туалетному папері свідчить про те, що є якась проблема з анальним каналом або прямою кишкою. Тут є, я вам сказав, що більше 46 патологій прямої кишки, і кожна може з них проявлятися або слизистими виділеннями, або гнійними виділеннями, або кров'ю. Це може бути в першу чергу і саме частіше це є геморой, тому що слово геморой перекладається як кровотеча. А може так само бути і тріщина заднього проходу, яка приводить до крові з прямої кишки, поліпи прямої кишки, раки прямої кишки. Це то, що часто, з чим ми зустрічаємось. Які причини анального свербежу? Ну, про анальний свербіж можна годинами читати лекції. Анальний свербіж – це досить поширена патологія, і яка важко піддається лікуванню. Важко піддається лікуванню в тому плані, що в першу чергу треба знайти причину. Причини анального свербіжу може бути дуже багато. Перше – від наявності того ж самого геморою, а також глисна інвазія, а також захворювання шлунково-кишкового тракту від шлунку до прямої кишки. Це запальні процеси. А також патологія печінки. Це гепатити, цирози, які так само дають свербіж. Тому що є дуже багато патологій і шкірних, і грибкові патології, які дають періанальний свербіж. Тому лікарю треба чітко встановити причину анального свербіжу, і коли вона буде встановлена, отоді вже можна пацієнту допомогти. Я виживу після колоноскопії? Я не знаю, чому взагалі люди бояться обстежень, навіть коли ще їм не проводили їх.
Значить, колоноскопія – це єдиний метод достовірний, який дає можливість поставити діагноз патології товстого кишечника. Чим, скажімо, для пацієнта незручна дане обстеження? Тим, що до цього обстеження треба готуватися. Треба пити відповідні медикаменти, щоб очистити товсту кишку від калових мас, і тоді ендоскопіст може гарно, ретельно оглянути і подивитися, є патологія в товстій кишці чи немає. Друге, що це є незручна патологія в тим, що при даному обстеженні роздувається товста кишка і дає трошки спазми такі. Третє, тяжче для тих пацієнтів, які вже перенесли оперативне втручання на черевні порожнині. І є спайки, і тоді є незначні больові відчуття. Але зараз проводиться, якщо ендоскопіст бачить, що у хворого ця процедура буде проводитися тяжко, то цю процедуру, це обстеження можна проводити під наркозом. І пацієнт собі спить, а його оглянуть. Як уникнути закрипу? В першу чергу, це треба нормально харчуватися. Друге, ні в якому разі не йти в аптеку і не брати послаблюючі препарати. І не привикати до очисних клізм. Людина, яка починає своє лікування з послаблюючих препаратів, вона до них привикає, особливо в молодому віці, і потім, уже коли ці медикаменти перестають діяти, їх треба дозу збільшувати або міняти. Тому в першу чергу треба відрегулювати дієту. А щоб знати причину закрепів, треба звернутися до лікаря, щоб він оглянув, обстежив, визначились, і тоді з пацієнтом треба працювати. Які продукти допоможуть уникнути закрепу? Це є регулярне харчування. Обов'язково повинні бути перші блюда і продукти, де є багато клітковини. Продукти, до яких є багато клітковини, це відноситься сірий, чорний хліб з висівок грубого помолу, це є кефір, кисле молоко, це є буряк, це є капуста, це є морква. Саме більше клітковини це є в червоному буряку, в яблуках. Значить, людина повинна харчуватися регулярно і повинна вживати, де є багато клітковини. Чи небезпечний анальний статевий акт? Ну, я думаю, що дане питання більше умісне сексопатологам, а не проктологам. Я не буду заглиблюватися в дану проблему. Я хочу тільки пояснити, що анальний секс може приводити так само до тріщин заднього проходу і може приводити навіть до венеричної патології прямої кишки. Але я думаю, що це питання ви можете задати сексопатологу. Чи потрібно йти до проктолога, якщо нічого не турбує? Зараз всі старші 30 років повинно бути обов'язкове пальцеве обстеження прямої кишки для виявлення патології прямої кишки. Тому люди повинні розуміти, що так як огляд шкіри, лімфовузлів, молочних залоз, так само огляд прямої кишки обов'язковий. І раз в рік треба, щоб пряма кишка була оглянута. Це тільки заради пацієнтів, щоб яка є патологія, на ранніх стадіях ми її виявили і вже почали лікувати. Ми продовжуємо. Так, вибач, що тебе перебила. З вами «Карпатський ранок», Мар'яна та Юля, які завжди готові з позитивом налаштовувати вас на цей день. Я думаю, що таких питань до будь-якого лікаря може бути дуже багато. І ця рубрика сьогодні в нас розпочалась, і триватиме вона, я думаю, доволі довго, адже питань до лікарів у всіх людей багато. І ці питання, вони саме від наших
глядачів, від жителів Івано-Франківська. Так, тому можете задавати питання, рекомендувати, до якого лікаря ви б хотіли попасти на отакий відеоприйом. А як зробити це? Як поставити питання тому чи іншому лікарю? Будь-яке питання будь-якому лікарю, яке вас цікавить. Так, що потрібно? Просто на електронну пошту нашої компанії UA Карпати, так, потрібно надіслати от якраз такий запит, питання до того лікаря, що вас цікавить. Так, ну і зараз вже хочу представити ще одну рубрику, рубрику смачного. Цього разу її зробила Віра Якимечко. Я впевнена, що вона приготувала щось дуже смачне, тим більше, що маємо останній тиждень перед початком Великого посту. І що ж такого можна смачного і корисного, що, звичайно? Мені дуже їсти також цікаво, так само, як і нашим глядачам, бо я уявлення не маю, що вона готувала. Я маю уявлення, але даю можливість нашим глядачам самим це зрозуміти. Тому в ефірі нашому рубрика «Смачного». Доброго ранку всім, наші дорогі телеглядачі. Триває сиропусний тиждень, і ми запросили до нашої студії етнографиню і збирачку фольклору Стефанію Капустинську, аби вона розповіла нам, що ж це за тиждень і як його відзначають на Прикарпатті. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякуємо вам, що завітали до нас. Тож, пані Стефанія, що таке сирепусний тиждень або запусти чи пущення, як ще його називають, і як їх відзначають, і чи відзначали на Прикарпатті? У нас на Прикарпатті традиція пущення, як у нас кажуть, майже у всіх регіонах нашого краю. То давня традиція. Напевно, відколи вже наша українська нація сформувалася як нація, то від того часу, я думаю, що це пущення і святкували. Бо з покоління в покоління передається і по сьогоднішній день збереглося, ну не так вже аж багато, але все-таки традиція є. І по сьогоднішній день збираються на пущенні. Буває так, що збираються родинами, так як в мене колись вдома було, то батьки разом з нами сідали за стіл, готовили яєчка, варили, мама обов'язково варила, вареники із сиру також були на цьому, могла зробити і такі цвіклі із бурячка, або так хріну натерти до яєць, і так ми собі святкували пущені. Але хочу сказати, що в багатьох регіонах нашого краю збиралися не тільки родинами, але колись давніше ще розказували мені у селі, наприклад, Іванівка Рожнятівського району, то казали, що називалося фасинки, і збиралися до гурту декілька родин чи декілька пар, таку робили складчину, а також закликали музику і ще могли файно потанцювати. Але то більше було вже м'ясопусно, бо вони казали, що вже в сиропусну не дуже так можна було. Сиропусна неділя – це та, яка передує Великому посту. М'ясо їсти вже не можна, але можна їсти яєчно-молочні страви, так? Так. Млинці на сиропусний тиждень у нас, в принципі, ніхто не забороняє пекти, але це не є традиційна страва. У нас називаються налисники, і на селі Корнів Городенківського району печуть налисники на сиропусну неділю і збираються всі гуртом до закладу культури, і там відбувається таке пущення разом із фольклорним колективом, який носить звання народний, дуже гарний такий фольклорний колектив, і вони якраз разом святкують це пущення. Є такий звичай, що, але то не називається млинці, а налисники у нас. Але ми сьогодні пригодуємо страву традиційно на сиропусний тиждень з вашого дитинства, так? Цвіклі, або як його називають ще, бурачки в нас. Бурячки. Бурячки, так. І це вживали з яйцями, так? З вареними яйцями. Я ще хочу наголосити, що у селі Космачна в Гуцульщині цікавий є момент, що якраз у сиропусний тиждень пускали яєчко тако по столі, котилося яєчко по столі для того, щоб легко провести піст, прийшов легко піст, аби бути здоровому. А якраз у селі Корнів, то, що я згадувала, то перш ніж сісти до столу, то газдині пускала від порога яйці аж до стола. І вони розбивалися, і своєрідний, то був такий звичай на пущенні, теж в якійсь мірі вони якби запрошували до хати, уже той же ж впускали в хату піст і просили Господа Бога, аби якнайкраще і в здоров'ю його провести.
провести. Ви знаєте, то не всюди тільки сиропусна неділя і їдять тільки сир і яєчка. Є так, що можуть ще на пущення їсти і м'ясні страви, але то тільки до 12-ї години, а потім треба полокати зуби горівкою. Так колись народі повелося, що тобто, щоб вже очиститися повністю, то сполукати зуби горівку, би не було вже зовсім ніяких м'ясних страв, бо ми заходимо вже в піст. До охорони, які ми потерли на дуже дрібній терці, ми додаємо ще бурячок. Тремо його на цій самій терці. То дуже популярна страва у нашому Галицькому краї, і не тільки на Пущині, але на всяких наших оказіях, які ми собі робимо. Я завжди кажу, що є грецький салат, який ми всі знаємо, там що фета, огірки, помідори, а це греко-католицький салат, тому що на Заході дуже його люблять і всюди його вживають. Дрібно натертий хрін з буряком покладемо в наш салатник. І ще що до нього додають? Ну, то треба файно посолити, додати трошки цукру, воно туди буде мати кращі смакові властивості. Ложечку цукру буде, так? Забагато. І трохи ще лимона, так? Так. Або що або там? Оцет. Або оцет, так. Так, якоїсь кислоти. Я думаю, що буде достатньо. Так, так. Так? Перемішаємо. Ой, гарно пахне, зразу запахло Великоднем. І тепер цей салат, який у нас вийшов, потрібно покласти зверху на відварене яйце, так? Так. От так буде достатньо, так? У мене тато завжди трехрін. І в мене так само колись тато, тобто, тепер чоловік завжди. Робота. Завжди вони чоловіки в нас цим займаються. Сувора. Так, так. Ось така традиційна страва для святкування Пущення на Прикарпатті у нас вийшла. Цвіклі із відварними яйцями. А у нас в гостях була етнографиня, збирачка фольклору Стефанія Капустинська. Дякуємо вам за чудову інформацію і за гарний рецепт. Дякую. Смачного всім! Такий смачний, смачні цвіклі. Я насправді дійсно, та, як і Віра сказала, от відчувається вже якесь свято, відчувається. Вона так сказала, тому що аромат там вже відчувала, знімаючи цю рубрику. Так, у нас аромату немає, але завдяки рубриці от атмосфера нам передалась. Так, і ти знаєш, цвіклі, вони мені ще асоціюються з весіллями, тому що найчастіше на весіллях обов'язково вони повинні бути. Ну, я також люблю, як і Віра, як і гостя Віри, цвіклі. Мар'яна, я впевнена, також їх любить, тим більше, що це ще й дуже корисно. Так. Йдуть вибори. Красиві слова. Брехливі обіцянки. Цинічні жарти. Нас знову хочуть обдурити. Щоб ми зійшли зі свого шляху. Щоб знову стали слугами Кремля. Не вийде. Ми вільні, і перед нами велике майбутнє. Порошенко – єдиний, хто здатний зберегти державу. Кандидатів багато. Президент – один. Студія Діана Коржук. Вітаю. Смертельна аварія трапилася вчора ввечері на Снятинщині біля села Вовчківці. Про це сьогодні повідомив речник патрульної поліції в області Микола Гурак. За його словами, зіткнулися автомобілі «Шкода Октавія» та «Мерседес Віто». Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди 5 осіб госпіталізували, а водій «Шкоди» загинув на місці події. До 205-ї річниці від дня народження Тараса Шевченка у Івано-Франківську проведуть 31 захід. Про це повідомив начальник відділу внутрішньої політики міськвиконкому Ігор Кінаш. Зокрема, 6 березня о 16-й годині творча зустріч відбудеться благословенне слово, що Артує, та о 17-й годині в цей же день літературно-музична композиція «Чи знаєте ви Шевченка?» Самосвій народний шан Тараса Рожі Шевченка. Очікують нас кілька шевченських читань і
народнодомних освітах. 7 березня о 18 годині відбудуться шевченківські читання. Запрошуємо франківців, уже анонсовано Надію Лагерною на урочистовіччя, яке відбудеться, передуватиме цьому віче 9 березня з 10 години 30 хвилин на Вічовому майдані шевченківські читання. 65 незаконних рекламних вивісок демонтувала у Івано-Франківську муніципальна інспекція з благоустрою від середини лютого. Більше розповість Олександр Букатюк. Житель Івано-Франківська Володимир Яськів каже, що проти реклами біля доріг, бо вона відволікає водіїв. Це багато, особливо там, де машини їздять, там зараз дивляться більше на рекламу, вона відволікає машину вести. У місті реклама так має бути для магазинів, а там, де по автомобільних дорогах забагато. Франківчанка Романія Гулько говорить, що добре, коли є хороша реклама, за умови, що вона законна. То хай собі будуть вивіски, рекламують продукцію, яку вони продають. То хай, а я б не зайшла в магазин, а так побачила рекламу, ти зайшла. Я думаю, що не добре, якщо незаконно. Я думаю, що у нас все по закону має бути. Власник одного з магазинів, з фасаду якого зняли рекламну вивіску, Андрій Клемюк, каже, що таке рішення міськвиконкому незаконне. Проте до суду подавати не буде, бо приміщення орендує. Тобто є такий ряд новин, які висвітлюють «було», «стало». І тому, як на мене, стало гірше, як бачите, по моєму власному прикладу, як було, як стало. Є ряд судових рішень і судів, які тривають зараз, тобто деякі власники таких вивісок суперечливих виграють суди. Тобто мотивуючись тим, що це є приватна власність, яку не можна чіпати, зазначене рішення міської ради. Тобто це не є закон, тобто це просто є рішення. Начальник відділу муніципальної інспекції з благоустрою Тарас Босович говорить, що станом на сьогодні демонтовано 65 незаконних рекламних конструкцій. Крім того, близько 70 конструкцій демонтували самі підприємці. Зараз велику увагу приділили саме центральним частинам. Це вулиці навколо нашої ратуші. Також зараз в процесі вже опрацьована вулиця Лепкого. Будівлі, які є пам'ятками архітектури, там реклама є категорично заборонена. Якщо реклама розміщується на інших об'єктах, тобто фасадах будівель, які не відносяться до пам'яток культурної спадщини, або на землі, ну будь-де, де розміщується зовнішня реклама, на неї потрібно мати дозвіл. Також Тарас Босович повідомив, що протягом березня та квітня муніципальна інспекція з благоустрою демонтуватиме незаконно встановлені гаражі. Олександр Букатюк, Роман Булелик, ЮА «Карпати». Переможців фіналу міської ліги з дитячо-юнацької атлетики визначили вчора у Івано-Франківську. У фіналі позмагалися 6 команд місцевих шкіл. Такі змагання проводять вже другий рік поспіль. На них була й моя колега Ольга Клим. Учасниця змагань Дарина Цибій розповідає, що спортом займається вже давно. Каже, хоче бути схожою на свою маму, яка є спортсменкою. Я цікавлюся багато спортами, мене мама навчила багато. Мені дуже найбільше цікавить тим, що можна бути, якби, розвинути імунітет і так далі. Я боюся на стрибках, але я люблю стрибати. У мене саме найкраще – це 2 метри. За словами директора департаменту молодіжної політики та спорту Віталія Матешка, у міській лізі легкої атлетики беруть участь п'ятикласники усіх шкіл міста. До цього між учасниками провели 3 етапи змагань. Сьогодні учні 5 класів проходять 6 випробувань, різноманітних випробувань, де треба вміти стрибати, метати, бігти через бар'єри, долати перешкоди. І заключний етап – це буде «Формула-1», це така комплексна естафета, в якій будуть поєднуватися всі ці види за виключенням метань. І відповідно до результатів будуть визначені переможці і команди, які отримують нагороди. Перемогу у міській лізі з дитячо-юнацької легкої атлетики здобула команда школи ліцею номер 23. Ми в своїй школі зайняли 2 місце, але тут перше так вийшло. В Тернополі ми будемо з якомога більше зусиль прикладати, щоб відвоювати честь нашого міста. Ця команда представлятиме Івано-Франківськ на західноукраїнській лізі у Тернополі, яка стартує вже 15 березня.
Ольга Клим, Назар Вінтонюк, Олег Головашкін, ЮА Карпати. У студії працювала Діана Коржук. Наступний випуск новин дивіться вже о 13:30. Залишайтеся з нами. Мінеральна вода Пістинська джерельна. Безцінний дар Карпатський гір. Дякуємо Діані за уже останній випуск новин у сьогоднішньому Карпатському ранку. Нагадую, що з вами прокидаємось ми, Мар'яна Джердж та Юлія Март, і саме зараз готові представляти уже ще одних гостей нашої студії. Так, ми вже згадували, що сьогодні буде проводитись захід «Пряник, кров і врятоване життя», тому зараз в студії будемо наших гостей детальніше розпитувати про цей захід. Зокрема, до нас завітала Ірина Федик, заступник головного лікаря обласного центру переливання крові, та Діма Босенюк, член правління Івано-Франківської ФРІ. Доброго ранку вам. Доброго ранку вам також. Як прокинулися, як у вас розпочався ранок? Тяжко, дуже важко. Та, ну, не можна так покращувати ваш настрій, щоб день ставав кращим, менш таким важким. Перш за все, розкажіть нам, в кого з'явилась ця ініціатива? В громадської організації ФРІ чи все-таки в центру переливання крові? Хто кому запропонував? Все-таки в центру переливання крові. Чому вирішили організувати такий захід? Саме зараз. Знаєте, про донорство дуже мало говорять, особливо про донорство крові. І кожного дня, кожної хвилини хтось потребує компонентів крові. Тому ми вирішили таким чином ще раз нагадати про те, що є пацієнти, є маленькі пацієнти, дорослі, які потребують нашої з вами допомоги. І таким чином вирішили звернутися до наших давніх колег, з якими ми вже мали справу, співпрацювали, також організовували акцію раніше, щоб вони, власне, через своїх колег, друзів, знайомих, це зосереджена зазвичай молодь у даній організації, щоб вони поширили інформацію, розказували і на своєму прикладі показували, як воно насправді відбувається і що це корисно і добре. Чому ФРІ долучається все частіше і частіше до таких заходів, зокрема до центру переливання крові? Ну, наша основна діяльність – це неформальна освіта, але помімо цього ми робимо ще і подібні івенти. І буквально 2 роки тому ми робили акцію по донорству всеукраїнською, а сьогодні вже ми зробили її точечно саме Івано-Франківську. Чому? Тому що це можливість допомогти, це можливість показати, ну, нагадати людям, що є можливість дати кров, є можливість допомогти або врятувати чиєсь життя. А як до цієї акції долучились, приєдналися, я не знаю, яке слово вже використовувати, пряники? Пряники? Ага. Є одна жіночка, яка виготовляє пряники, в неї хворий хлопчик. Вона виготовляє пряники, ми з нею колись контактували на нашому арт-найті і запропонували її знову. Тобто ми просто хотіли, щоб це не було просто донорство, а щось туди додати. Урізноманітнити. Так, урізноманітнити, і вирішили, що пряники, напевно, найкраще підійде. Що вони там будуть робити? Пряники будуть продаватись, роздаватись? Ні, чи готуватися? Ні, абсолютно. От, як сказав Діма, пряники вже для нас підготували, але ми хочемо надати кожному донору таку можливість залишити на прянику побажання. Побажання хворій дитинці, там, швидкого одужання, чи будь-яке побажання, яке спаде на думку після здачі крові власне донору. Тобто на спечених пряниках будуть оце, як називається це, чим розписують їх? Харчовий це буде харчовий фломастер. Так, вони будуть їх розмальовувати і писати, що там мають якісь гарні слова, побажання. Ну так, в мірі того, що поміститься на даному прянику. Але старатися коротко. Таким чином ми не тільки будемо говорити про донорство, але і підтримувати тих маленьких пацієнтів, які зараз перебувають в такому стресі, на лікуванні, в лікарні. Для них це дуже психологічно важко, а тут такий бонус, такий приємний подарунок несподіваний, тому що на сьогоднішній момент поки що дітки цього не знають, що їх очікує такий приємний сюрприз. Не тільки у вигляді донорства для них, для їхніх потреб, але й отакі солодкі смаколики.
Тобто саме сьогодні люди, які хочуть здати кров, вони повинні прийти в центр переливання крові, здати її і отримати пряник, на якому можуть щось написати. Отак це повинно виглядати, ну, в ідеалі. Ви так запланували, що воно буде проводитися. Але я дещо згадала. Наскільки я пам'ятаю, мені здається, що перед тим, як здавати кров, треба ж пройти обстеження. Так, звичайно. А як вони можуть сьогодні здати кров? Їм же ж треба було передчасно пройти обстеження? Ну, раніше, я вам скажу, була така методика, що донори приходили заздалегідь день перед здачею крові. На сьогоднішній момент законом нам дозволено, що людина, щоб не затрачати лишній час, приходить день здачі крові. От сьогодні ви собі запланували здати кров, так? Ви проходите обстеження в клінічній лабораторії, проходите спеціалістів, таких як терапевт, дерматовенеролог, вони приймають рішення про доцільність вашої здачі. Також є, відповідно, згідно 385-го наказу, таке анкетування, де свідомий донор повинен чітко надати інформацію про стан свого здоров'я, про перенесення. Ну, це мається на увазі те, що він знає. Але все рівно, не дивлячись на такий детальний аналіз, опитувальник, компонент крові, тобто яку здасть донор, вона йде так званий карантин. І в обов'язковому порядку вона тестується на інфекції вілснід, гепатит, сифіліс. Тобто все рівно, допоки не пройде повне тестування зразка крові, ми не видаємо її на видачу. Угу. Але за рахунок того, щоб донор не затрачав лишній час, щоб це було комфортно і оптимально швидко, ось такі на сьогоднішній момент діють умови. Ну, ми вже дізналися нову інформацію, тому що ми буквально півроку тому знали вже трішки інший формат здачі крові. Єдине, можливо, десь у вас була недостовірна інформація, тому що такий формат вже існує дуже давно. Так, можливо, ви маєте на увазі донорів клітин крові. Тоді так, там потрібно заздалегідь, тому що там має значення певний рівень клітин до донорства тромбоцитів. Все-таки пряники будуть роздаватись кожному донору. Скільки маєте пряників, чи їх запаслись достатньою кількістю, бо можливо прийдеться так, знаєте, ого-го. Ну, я думаю, що ми запаслись. Але якщо так трапиться, що комусь не вистачить пряника, тобто під розписку давати, що так, то ми зобов'язуємося компенсувати цей вид. Ну, будемо намагатися виправитись. А наскільки взагалі розраховуєте людей сьогодні? Ну, в нас наразі є 19 анкет, плюс дві людини сказали, що будуть без анкет. Однак є нюанс в тому, що із тих 19 анкет можуть не всі прийти. Ми їх обдзвонили і писали. Були моменти, що хтось сказав, не впевнений. Одна точно не буде, тому що сказала, що вона вагітна, дізналась сьогодні. І якби вітаємо. Приємна причина відмови. Ну, очікуємо орієнтовно 15 плюс людей. Це що стосується по акції, але я вам скажу так, що майже щодня у нас є порядка 30 донорів на нашій території. Тобто, ну, попри те, що будуть анкетованих офіційно 15 осіб, і після нашого ефіру, я думаю, що також долучаться люди, які захотять прийняти участь у даній акції. Тобто кожного дня ще приблизно 30 людей здають кров. Так. І все одно є необхідність, важлива необхідність в крові. Більшій кількості людей, які б здавали кров. Ну, по-перше, кров розділяється на компоненти, які також мають термін придатності. І їх постійно потрібно оновлювати і поповнювати запаси. А передбачити, власне, якої групи крові буде потрібно, ми не можемо. Тому щодня йде отакий поповнення запасу донорів. Добре. Дуже вам дякуємо за те, що завітали. І хочемо, щоб ви особисто запросили наших глядачів уже на цей захід, який сьогодні відбудеться. Де, коли, в котрій годині можна буде їм прийти? Я думаю, що краще вам, бо ви знаєте, де це знаходиться. Так, щиро всіх запрошую сьогодні. Безпосередньо акція буде відбуватися з 10 по 12 годину за адресою вулиця Степана Бандера, 23, Івано-Франківська обласна станція переливання крові. Чекаємо вас з радістю. Дуже дякуємо вам. Нашим глядачам я нагадую, що у нас була заступник головного лікаря обласного центру переливання крові Ірина Федик та член правління Івано-Франківської ЄФРІ Діма Бесенюк. Ще раз дякуємо вам за те, що завітали до нас. І дякуємо за організований захід. Сподіваюсь, він пройде так, як ви собі запланували. І всі ті пряники, вони потраплять до тих днів. Я вважаю, недостачі пряників. Дякуємо за це. Ну, а для наших глядачів зараз пропонуємо відеороботу, кліп, після чого ми ще з Мар'яною повернемося, адже наш «Карпатський ранок» триває до 9-ї години. Нагадуємо вам, тому дочекайтесь завершення.
тебе. Душа сліпа і тіло моє, мов нерідне, без тебе один туман. Без тебе кругом вода, курине глянь, землі не видно. Без тебе кругом обман. Ну що ж, трішки надихнулися із музичною частиною, яка час від часу з'являється у нашому ефірі. Нагадую, ефірі «Карпатського ранку», у якому цей тиждень прокидаємось з вами ми, Мар'яна Джерч та Юлія Март. Так, і на завершення ефіру маємо ще чудову рубрику від наших колег з Суспільного про таку річ, як, без якої зараз ми ж своє життя просто не уявляємо. Не просто ми, от Юля не має на увазі ж нас, ведучих, так, а не уявляють майже всі жителі цієї планети. Зокрема, ця річ – це дещо з одягу. Що таке є з одягу? Багато що... речей з одягу є вже тепер такі, без яких ми не уявляємо свого життя. Піжами, наприклад, також до них входять. Ну, як зокрема, без них? Зокрема, ведучі «Карпатського ранку» не уявляють свого життя і свого ранку без піжам. Але ні, мова йде про джинси.
Наскільки вони взагалі виручають нас, коли потрібно піти погуляти, потрібно десь зустрітися? Під всі стилі, під всі події, під всякі фасони, і для всіх людей різного виду, різного вигляду є ці джинси. Тому наші колеги Суспільного підготували цікавий сюжет, рубрику про джинси. Зараз дивимося, і я впевнена, що дізнаємося щось, чого раніше не знали. Незалежно від віку, чи статі, фігури, чи погоди за вікном, люди надають перевагу комфорту. У гардеробі кожного є принаймні одна пара джинс. Вони зайняли міцні позиції не тільки для кежуал та стріт-стайлу, а також у базовому гардеробі. Куди зазвичай вдягають джинси? Про це запитаємо у перехожих. Везде завжди удобно. В кафе, щоденно і куди-небудь, не знаю, в кінотеатр. На роботу. Ну, я на пенсії, тільки по робочому їх одягаю. На прогулянку. А куди ще? В університет. Та почти що везде. Удобно. Да, удобно, звісно, хорошо. Ну, тільки, звісно, в театр там не оденешся. Тут. А так везде і ношу. От зараз, пожалуйста. На прогулянку, на роботу, просто прогулятися везде. Ну, одягаю джинси, коли йду з друзями гуляти, или на прогулку, или коли по ділам. Чому надаєте перевагу саме джинсам? Тому що вони удобні, хорошо сидять і, в принципі, всім подобається, і всі носять джинси. Тому що це вже устоявшаяся мода, мабуть, яка не міняється ніколи, це вічна мода. І це класика, і все. Всім подобаються джинси, і нам подобаються джинси. У середині 19 століття джинси з'явились як спецодяг для ковбоїв та золотошукачів. І до сьогоднішнього дня практичні джинси завоювали весь світ. У 1873 році Левай Страус та Джейкоб Девіс отримали патент на штани з металевими заклепками на кишенях. В 40-х роках, коли була війна, мужчини перевдяглися вже в форму, тоді вже джинси були в гардеробі у жінок. Ближче до 50-х, після закінчення війни, люди захотіли іншого, як натхнення, зітхнути з полегшенням. І почали вже джинси вдягати не тільки робочі, а також діви екрану, таких як Монарин, Монро, голівудські зірки. У той час джинси були мішковитої форми та мали високу посадку і обов'язковий манжет. Згодом з'явився кльош від коліна та яскраві кольори – червоний, коричневий, блакитний. У 80-х почали з'являтися так зване варенка – варений джинс. Це стало тоді трендом, і вони додавали це, то, що вони були поджмакані, порваті, ще й варені. Із появою R&B-руху з'явилися бойфренди – джинси з широкими штанинами і трохи занищеною талією. Разом із ними у моду увійшли мам-джинс, яким характерна висока посадка та широкі штанини з манжетами. Найстрашніші часи джинсу ми пережили в нульові роки. Нульові – це вважаються саме жахливі тренди на джинси. Це були, ви, мабуть, пам'ятаєте, це дуже низька посадка. Згодом посадка почала підійматись, а джинси звужуватись. Затим у моду знову прийшли так звані мамси. На даний момент 19-20 роки це total denim, що значить абсолютний джинс, повністю джинсовий лук. Ми можемо надягати на себе джинсову рубашку, джинси. Так як в тренді зараз багатошаровість, то можна надягати ще й куртку джинсову на бедра. Тобто це все зараз в тренді. Джинс дуже трендовий, а загалом ще з 80-х на зараз прийшов варений денім. Тобто варені джинси, тотал денім – оце зараз в тренді. Від робочого одягу до невід'ємного атрибуту у шафі кожного. Широкі і завужені, із завищеною талією і низькою, сині і різнокольорові. Джинси повсюди. Здається, нічого нового вже не вигадаєш, але відмовитись від них ми вже точно не зможемо. Ну що ж, ми повернулися, звичайно, в студію, і саме зараз прийшов той відповідальний час, коли ми розкажемо про те, які цікаві події відбуватимуться сьогодні в нашому місті, куди можна піти і гарно провести свій дозвільний час. Так? І перше, з чого я можу розпочати, про що я можу розказати, це концерт Максима Зекіні, до речі, з яким ми вчора у прямому ефірі спілкувались тут.
Це французький піаніст, який один з небагатьох світових піаністів, які вміють грати однією лівою рукою. І, власне, вчора він про це розповідав, про цей свій талант. Сьогодні ви ж маєте можливість побачити все своїми очима. Так, де? А саме у обласній філармонії нашій і початок о 18:30. Не пропустіть. Наступна подія – це такий собі перший джем-сейшн племінні практики. Місце проведення – католицька школа-гімназія Святого Василія Великого. І початок буде? Знову ж таки о 18:30. Ну, події різні. Я думаю, що якщо комусь хтось одне сподобає чи друге, там, не мало би бути таких думок, що я хочу і на те, і на інше. Хоча... От такий собі джем-сейшн буде присвячений стихії імпровізації та отриманню досвіду інтонаційної взаємодії. Джем названий, як я вже казала, племінні практики і має об'єднати перкусійні, акустичні інструменти та вокал. Також хочемо розказати про урочисте відкриття навчальних курсів з основ комп'ютерної грамоти для осіб пенсійного віку та власників карти Івано-Франківця у бізнес-інкубатор Івано-Франківській області. Ну, оце бізнес-інкубатор. Так, і місце проведення – центр розвитку підприємства «Бізнес-інкубатор». Початок о 14-й годині. Навчання здійснюється повністю безплатно, тому люди, які хочуть опанувати комп'ютерну грамотність, комп'ютерну техніку, вони можуть спокійно завітати на цей захід. І зробити це, не відкладати це на завтра, на колись, на може, не знаю, якось, бо треба, а взяти за сьогодні, і якщо у вас є час, о 14-й годині, взяти і зробити. Ну і нагадуємо, знову ж таки, сьогодні були по цій темі у нас гості «Пряник, кров і врятоване життя». Сьогодні в центрі переливання крові буде ось такий цікавий захід, де ви можете не тільки зробити добру справу, але ще й отримати пряника і підписати його. Так, підписати його, не просто підписати, а підписати для діток, яких їм передадуть. Так. Нічого ж не переплутала. Нічого. Якщо підсумовуючи ефір, то він був насичений, поговорили про багато, рубрик побачили також достатньо. Ну і, звичайно, на завершення що? Хочеться побажати гарного дня, побажати від, саме від нас, від Мар'яни Джердж та Юлії Март, від ведучих, які прокидалися саме сьогодні з 7 до 9 з вами тут у прямому ефірі «Карпатського ранку». Не забудьте, що завтра о 7 ми зустрінемося в цій же студії, о цій же порі. Не пропустіть, тому що завтра будуть інші цікаві гості, будуть інші цікаві рубрики. Ну, не можна. І переддень до 8 березня. Про це також згадаємо і поговоримо. А зараз бажаємо гарного дня. Прощайте. Мінеральна вода «Пістинська джерельна». Безцінний дар карпатський є. Йдуть вибори. Красиві слова. Брехливі обіцянки. Цинічні жарти. Нас знову хочуть обдурити. Щоб ми зійшли зі свого шляху. Щоб знову стали слугами Кремля. Не вийде. Ми вільні і перед нами велике майбутнє. Порошенко – єдиний, хто здатний зберегти державу. Кандидатів багато. Президент – один. Прокидайся з Карпатами. Рухайся вперед. Плануй свій день. Заряджайся позитивом. Карпатський ранок.